До Великодня в Україні завжди готувалися заздалегідь, прибирали на подвір'ях та в оселях. Дотримуються багатовікових традицій і зараз. Цю територію по вулиці Сако на Доблянщині орендує компанія «Надєжда». У планах – спорудити тут автозаправну станцію. Для міського бюджету це 100 тисяч гривень щомісяця. Вже розробили проект будівництва, завезли сотні машин піску. Планували розширити вузьку дорогу та створити оперативний пункт швидкої допомоги. Але на вимогу громадськості будівництво призупинили. Хоча прокуратура та правоохоронні органи перевірили усі дозвільні документи. Вони в порядку. Доки об'єкта немає і земельна ділянка пустує, місцеві мешканці перетворили її на смітник, від якого працівники «Надєжди» не залишили сліду. Кожного року ми збираємося на власних об'єктах компанії «Надєжда» для підготовки до весінньо-літнього періоду. Територія виявилася дуже захаращеною, занедбаною, люди викидали власний мусор. Наша задача була прибрати весь мусор з території, обкопали ми молоді деревця і зібрали, згребли листя, опали, сухостой звалили. Працівників компанії «Надєжда» за роботою бачив голова селищного комітету Доблянщини Сергій Прихода. Говорить, планував зібрати людей і провести на цій території суботник, але його випередили. Було чоловік 15, мабуть, людей із цієї фірми, фірма «Надєжда», по-моєму, і мішків 30 чи 40 здорових пакетів було зібрано мусора, і територія ця вся чиста була. І ви ж зараз бачите, що нема ніде ні сміття, нічого. А до цього було тут страх і ужас. Філіал Білої Гори, ото міського звалища. У 2014-му компанія «Надєжда» перемогла у міському конкурсі на об'єкт найкращого благоустрою серед установ, організацій та підприємств усіх форм власності. За словами її директора Віктора Батраченка, продовжує відповідну політику і зараз. Там, де «Надєжда», там завжди чистота, порядок. І навіть якщо звернути увагу на те кількість цвітів, які висаджуються кожен рік, то їх кількість по полтавським заправкам більше 20 тисяч. Це якби одне з умов ведення бізнесу нашої компанії. У Полтаві 8 автозаправних станцій компанії «Надєжда». Лише у лютому вона перерахувала до міської казни понад 640 тисяч гривень. Згідно із законом про 5-відсотковий акциз, поява у місті ще однієї АЗС, за словами керівництва компанії, дозволить створити нові робочі місця, забезпечить додаткові надходження до бюджету, вирішить питання благоустрою території. Будівництво нового об'єкту надасть роботу мінімум 20 підрядним організаціям із Полтави. Не варто чекати сторонньої допомоги, суботників та запрошень. Спільними зусиллями ми зможемо зробити місто кращим, прибравши біля своїх домівок та підприємств, вважає директор «Надєжди» Віктор Батраченко.